До спортивних новин. Львівщина вперше побореться на чемпіонаті Європи із змішаних бойових мистецтв. Минулими вихідними 5-7 квітня в Буковелі відбувся чемпіонат України змішаних бойових мистецтв серед дорослих, де Львівщина в командному заліку посіла 6-те місце. За словами Віталія Доманицького, керівника відокремленого підрозділу громадської організації Української федерації змішаних бойових мистецтв у Львівській області, наша команда у кількості 21 спортсмена складалася із 4 клубів. Загалом у чемпіонаті взяли участь 359 спортсменів з усіх куточків України. На першому місці фінішували Закарпатська область, друга Чернівецька, третя Запорізька, Львівська. В командному заліку зайняла 6-те місце. Вважають, для нас це проривний результат, адже з 21 учасника збірної команди області 14 здобули призові місця і 6 вибороли місце у збірній Україні та можливість поборотися на першості європейського континенту, що вперше в історії Львівщини. Для молодих спортсменів це великий шанс прославити бійцівські якості нашого народу і вчергове підняти прапор України на світовій спортивній арені. Потрібно також відмітити, що організація була на високому рівні, про це повідомив Віталій. Ну і також на професійному турнірі збирали кошти для 79-ї бригади ДШВ. Чемпіонат Європи пройде 12-20 травня у Словаччині.